9:35 на годиннику, це означає, що час пити каву з нашим експертом Валерієм Самборським, який вже завітав до нас. Доброго ранку. Доброго ранку. Єдине, що можу одразу сказати, я просто така нетерпляча, як жінка, що сьогодні завжди у нас традиційно були червоні, червона кава в пакетиках, а сьогодні зелененька. Всі подробиці будуть далі. Робимо цьому невеличку паузу і традиційно, що понеділка ми розігруємо мішечок з кавою, якщо ви відповідаєте на запитання від нашого Валерію. Валерію, я пропоную зараз озвучувати запитання для того, щоб наші телеглядачі налаштовувалися і дозвонювалися до нашої студії. Будь ласка. Вопрос традиционно для внимательных наших телезрителей, которые смотрят наши передачи каждый понедельник. Если мне не изменяет память, Ирина была в восторге от прошлого рецепта кофе. И мне очень запомнилось, ей запомнился один очень интересный ингредиент. Итак, вопрос состоит следующим образом. Какой кофе мы делали в прошлый понедельник? І який там був ключовий інгредієнт? Угу. Так, дуже цікаве запитання, отож дозвонюйтесь. Телефон нашої студії 76-92-42. Ми за терпінням чекаємо ваших дзвіночків. Валерію, тепер запитання до вас. Що ми будемо готувати сьогодні? Сьогодні ми будемо готувати істинно женський кофе. Слава Богу. Так, да, этот кофе относится к наиболее мистическим, но, как мне кажется, наиболее раскрученным в последнее время кофе. То есть кофе, зеленый кофе с имбирем. Ого, я звикла пити чай з імбирем, а це ще й кава. Але Валерію трішечки відволічимось, тому що у нас є дзвіночок. Алло, доброго ранку. Доброго утра. Я хочу розказати, який рецепт кофе був в прошлій передачі. Обов'язково розкажете, але як вас звуть, щоб ми знали, з ким ми розмовляємо. Єлена. Доброго ранку. Олена, тепер розказуйте. В прошлій передачі Валерій готував кофе по-індійськи. Кофе, сахар, апельсинова цедра, пару гвоздичок и обязательно 5 капелек рому, которые на то время вы не могли употребить. Да. Дуже так. Боже мой, это бальзам на мою душу, да? Спасибо. Вам спасибо, да. Отож, залишайтесь на зв'язку, вам зараз ці подробиці розкажуть. Валерію, давайте трішечки відтягнемо моє задоволення, я сподіваюся, від кави, адже у нас є сюжет, переглянемо сюжет і повернемось. Кава – традиційний початок ранку у багатьох європейських та східних країнах світу. Чашка кави – невід'ємний атрибут романтичних побачень та ділових зустрічей. Без неї не обходяться жодні дружні посиденьки та робочі перерви. А чим відрізняється рецептура кави Сходу та Європи, запитаємо у нашого експерта Валерія Самборського. Особенность приготовления кофе по-турецки заключается в том, что используются зерна слабой обжарки и очень-очень мелкого помола. Ранее для приготовления кофе по-турецки использовалась турочка, или, как ее называют на Востоке, джезва. Она должна быть правильной формы. Для чего нужно узкое донышко? Для того, чтобы все ароматы и полезные свойства кофе оставались в турочке. Итак, сейчас мы приготовим кофе по-турецки. В нашей уже эволюционировавшей за 500 лет турочке, в этой прекрасной кофемашине, которая делает кофе по-турецки за одну минуту. Как это происходит? Загружаем кофе. Кофе по-турецки варится непосредственно с сахаром. И нажимаем на кнопочку. Ждем одну минуту. Особенность приготовления кофе по-европейски заключается в том, что в Италии придумали, как за одну минуту можно приготовить свежий кофе – эспрессо. Для этого берутся зерна более сильной обжарки и мелятся непосредственно перед приготовлением.
Кава приготована. Смак якої – європейської чи турецької – сподобається більше миколаївцям, дізнаємось за мить. Вкусний? Какой? Кокосный. С горечью. С горечью. Турецкий? Ну, это сладенький. Какой вам больше ближе? Турецкий. Вот этот горьковат. Мне этот... Это турецкий, это итальянский. Какой турецкий ближе? Больше. Какой вкус? Крепкий, терпкий, я бы так выразилась. Пробуем турецкий. Сладкий. Сладкий. Какой ближе? Ой, наверное, смешать нужно. Вкусный. Ну, этот горьковатый мне это больше впечатлил. Впечатлил? Да. Европейский? Да. Итальянский лучше. Итальянский лучше? Угу. Берите, угощайтесь. Спасибо. Спасибо. Що ж, смакові вподобання городян розділились, але кава залишається кавою, як вона є. І головне її призначення – бадьорити та стимулювати людей на цілий день. Цікавий такий сюжетик, попригощали наших миколаївців, думки розділилися, але здорово було. Ну що, а ми повертаємося ж таки до нашої кави. Роз так, вона навіть іншого кольору, така зелененька, і от у мене навіть виникає запитання, а в чому і полягає різниця між зеленою та чорною кавою? Валерію? Основна різниця в тому, що зелений кофе, він не обжарений. Він береться зелене зерно, мелиться, добавляється імбирь і таким образом вариться і употребляється. В чому смисл зеленого кофе? Он считается полезным и относится к категории, ну, наверное, как пищевых добавок. В нем очень много хлорогеновой кислоты, которая в первую очередь полезна для женского организма, в то же время она полезна для мужского организма. И именно из-за того, что кофе не обжарен, в нем сохраняется максимальное количество именно вот этой вот кислоты. Плюс к нему добавляется имбирь. Ну и имбирь известен своими давно уже полезными качествами, и он подавляет чувство голода. Соответственно, многие диетологи рекомендуют зеленый кофе для чего? Для организма. Схуднения. Для похудения. Поэтому этот кофе даже считается фитнес-кофе, многие его так называют. Буквально год-два была, ну, такой пик популярности зеленого кофе. Поэтому у Иры сегодня будет уникальная возможность его попробовать, так как она призналась, что она еще не пробовала этот чудесный напиток. Ну и вот, я так думаю, границ ее удивлению не будет. Итак, мы уже насыпали в нашу турочку этот кофе, нажимаем кнопочку, ждем 40 секунд. А я дуже швидко їх чекаю, адже зараз вип'ю і схудну. Мрію прямо про це. Да, об этом многие мечтают. Випити чашечку кофе і схуднути, так. Ну, це жарти, хоча б смак, щоб був гарний. Ну, это ви зараз нам скажете. Угу. Безумовно. І він без цукру, ми його будемо пити без цукру. Ну, это ж фігура. Так, ну, йолки-палки, ну да. Для фігури. Я, наприклад, люблю з сахаром. Как наши телезрители из сюжета, видите, у нас там боевая ничья получилась, то есть там 2-2, да, то есть половина понравился и итальянский кофе, половина турецкий, и что отмечали люди, то что турецкий, он по-турецки, вернее, он какой сладкий, да, вот я такой же самый сладкоежка, по мне это видно, вот, поэтому я не могу себя заставить систематично употреблять фитнес-кофе. І фітнес навіть з цукром можна пити, да? Нічого страшного. Да, можна пити. Теж буде смачно. У нас приходять люди в кафе і навіть заказують зелений кофе з імбирем і зі сливками. Представляєте? Можна я візьму його поближче і понюхаю? Ой, пахне так незвично якось. Ну да. І кольор. І виглядить так. Да, ми звикли бачити коричневу каву, а тут ось така зелененька. Гарненька. Ну, потому что не обжарено. Вот, кстати, да, самый, как говорится, натуральный вид кофе. Из такого вот
внешнего вида он становится нам всем уже более известным, угу, как обжаренный, то есть коричневого или темно-коричневого цвета. Ну, я уже чекаю. Да, наш кофе готов. Вот, оцените его аромат. Горяченько. Расскажите, на что он похож. Ой, запах такий. Слухайте, мені пахне, знаєте, чим? Да, не знаю, навіть чим. Ну, пшеницею пахне. Горохом. Чи горохом, да, отакою з крупою. Ну що, я пробую таку зелененьку каву. Давайте спочатку. Ну, на вид вона, да, зеленувата. Ну, вона навіть, да, коли бігла, капала в чашку, вона була зеленого кольору. Все, досить показувати, я буду пити. Без цукру, от зараз прям схудну на очах. Ой, така незвична. Слухайте. Ну, імбир відчувається, терпкий такий за. От вам смішно, да? Мені не дуже. Ні, ну чи, а чи вам не мені дуже? Ну, така цукру не вистачає. Ви вже худієте прямо на глазах, да, я вже віжу, да? Вже на мене стає здоровим платтям, сукнями. Воно таке, незвичне, але смачне. Дуже, да. Я дуже полюбляю імбир. І воно мені подобається. Чому? Тому що тут дуже чітко прослідковується саме смак імбиру. От, навіть не трішки на чай, наче тут схоже, да? Отак за смаком. Ну, конечно, трішечки, да, є. Ну, смачно. Збалансований такий вкус і на сендерем, да. Якийсь підбадьор, ну такий легкий, енергійний, дійсно. От випив каву, іди займайся фітнесом. Дякую вам, Валерію. Да, і плюс ще куча полезностей. Которые остались в этой чашке. Да. Так, я обов'язково доп'ю, просто так не залишу. Це був Валерій Самборський, який просто не втомлює мене дивувати. Я вже не знаю, що буде наступного разу. Ну, що-небудь придумаємо. Що-небудь придумаємо, тож давайте чекати наступного понеділка. Це був Валерій Самборський, експерт кави. Отож, долучайтеся до нас, теж посмакуйте зеленої кави з імбирем. Повірте мені на слово, що це дуже смачно і незвично. Якщо ви любитель незвичних смаків, вам варто спробувати.